Кожен день стріляють. Кожен день. Ні одного дня немає, щоб було тихо, мирно. Ганна втратила пальці на руці у результаті осколкового поранення у 2014 році. Тоді, згадує жінка, швидка до неї не приїхала. До лікарні її відвозили діти. Там стріляли, взагалі їхали без світу, темно. Не включали, навіть в машині світ летіли. Діти везли мене. Не приїхала швидка 2 місяці тому і до матері Олени Лебедєвої. У жінки стався інфаркт. Скоро я сказала, що сюди ми не заїжджаємо під любим предлогом. Навіть говорить, ні. Ну, ми готові вас зустрічати, говорить, на після блокпоста на Некрасова. Непритомну жінку, згадує Олена, перевозили на своєму авто. Найближча лікарня за 10 кілометрів у Авдіївці. Якщо у людини немає автомобіля, що робити? От так. А у вас же тут почти ні у кого і нет, кроме. Ну, на нашій стороні от якби 3 є, наверху нет. І со зв'язкою дуже плохо. Відказувати в виїзді ніхто ніколи нікому не відказував. Этих прифронтових, скажімо, селах, там чаще всього контролюють на блокпостах. І якщо щось неспокійно, вони просто не пропускають. Такий случай був один-єдинственний раз. Тетяна Миронова каже, не вистачає медичних працівників. Замість 3 бригад в Авдіївській громаді працює одна. У нас з цього випуску прийшла молода дівчинка, фельдшер, умничка. Ну, к сожалению, це кадрові проблеми не вирішує. Це таке проблемне питання, яке треба вирішувати не тільки на нашому місцевому рівні, а на загальнодержавному рівні. Тобто, якщо повинні бути чи окремі, можливо, окремі якісь бригади, які будуть надавати допомогу, вони будуть і не військові, і не служби екстреної медичної допомоги, а окремі спеціальні бригади, загони, які будуть надавати допомогу. У прифронтовому опитному наразі проживає 33 людини. Анастасія Славкова, Андрій Різніков, Марія Гречко, Євген Єжов. Новини на Суспільному.